В Ірпінській дитячо-юнацькій спортивній школі відбувся літній кубок міста Ірпінь з тхеквондо. Сьогодні виступають діти, юноші, младші юноші і кадети возрастної категорії від 2011 року і до 2003-го. 43 награди, 43 вісових категорії, діти борються за міста, ну і отримують опит. Спробувати свої сили і позмагатися за медалі та кубки у Ірпінь приїхали тхеквондисти з усієї Київської області. За призові місця боролися понад 180 спортсменів різних вікових груп і вагових категорій. На цих змаганнях обкатуємо наших спортсменів і готуємо їх для чемпіонату України. Досить молоде бойове мистецтво знайшло своїх прихильників і серед дівчат. Вони з захопленням розповіли, що ж їх приваблює у цьому напрямку. Мій друг займався тхеквондо і вирішив пригласити мене спробувати, не понравилось, і я вирішила залишитися. Тому що я не люблю танцювати чи шити. Мені більше подобається ходити на тхеквондо, займатися спортом. На сьогоднішній день тхеквондо займаються близько 40 мільйонів людей в усьому світі. Для когось ці змагання перші в житті, для інших – вже черговий етап спортивної кар'єри. Як і будь-яким спортом, тхеквондо краще займатися змалечку. Підтримати зовсім юних спортсменів, звичайно, прийшли батьки. Вони мали власні причини віддати дітей опановувати бойове мистецтво. Ну, щоб він був сильним, во-первых, і духом, і умів захищати себе, слабих. Малеча, звичайно, знає секрет перемоги у будь-якому поєдинку. Можна слухати тренера і робити все те, що говорить тренер. Я думаю, що треба мати спокійство, силу характеру. У перекладі з корейської мови тхе означає удари ногою. Квон – кулак або удари рукою. До – це шлях. Тобто у тхеквондо дві складові. Перша – це тхеквон – використання рук і ніг з метою самооборони. І друга – до – життєвий шлях, що містить у собі морально-етичне виховання особистості. Тренери стверджують, що заняття тхеквондо позитивно впливають на розвиток дитини, на дисципліну та самоорганізацію. Це корейське бойове іскусство, і я вирішив займатися, щоб вміти захищатися. Я коли тренуюсь, я чувствую себе свободнее, что ли, расслабляюсь. Звичайно, кожен учасник сумлінно тренувався і сподівався здобути перше місце. Однак тренери запевняють, для спортсменів однаково важливі і перемоги, і поразки. Як перемога, так і поразка, вона важлива. Чому? Важливо те, щоб спортсмен показав себе на змаганнях. Тоді тренер розуміє, що з ним можна зробити далі. Якщо спортсмен просто вийшов і злякався, не робив, то тоді дуже важко. А перемога на змаганнях – це два кроки вперед. Юлія Касян, Олександр Кравчук, служба новин інформаційної агенції «Погляд».